У Закарпатській ОДА повідомили, що офіційно підтверджена кількість інфікованих закарпатців зросла до 24. Виявилося, що перша закарпатка із коронавірусом інфікувала не 19 осіб, як раніше повідомлялося, а 20. Лабораторно підтверджено коронавірусну інфекцію методом ПЛР у 24 закарпатців. Це перша пацієнтка із підтвердженим діагнозом на Закарпатті із міста Мукачево. Захворіли 20 осіб, які з нею контактували. Також коронавірус підтвердили в однієї особи з міста Ужгород і двох із Тячівського району, повідомили в ОДА. Відтак, загальна кількість закарпатців, хворих на коронавірус, зросла до 24. Окрім того, за минулу добу було проведено 29 швидких тестів на виявлення коронавірусу. 15 744 закарпатці, які повернулися із-за кордону, знаходяться на самоізоляції. Складено 4 протоколи про порушення режиму самоізоляції. Хочу повідомити, що Закарпатський лабораторний центр вчора ввечері був верифікований київською лабораторією. І тепер ми не будемо відправляти тести на Київ, а рішення буде прийматися у нас лабораторією відносно тестування ПЛР. І зразу ця інформація буде висвітлюватися на сайті МОЗ. Значить, станом на сьогодні, на зараз, у нас є підтверджених 24 випадки. Значить, з них 21 – це Мукачево, 2 – Тячівський район і 1 – це місто Ужгород. Значить, вся наступна інформація стосовно кількості захворювань по Закарпатті буде відображатися на сайті МОЗ і оновлюватися буде 2 рази в день – в 10 годин і в 22 години кожного дня. Тому всю цю інформацію на майбутнє користуйтеся офіційним сайтом МОЗ. Станом на сьогоднішній день в обласній інфекційній лікарні знаходиться 2 людей, яких підтверджено COVID-19. Інші громадяни, які там знаходилися, з негативним результатом виписані додому. Ви всі пам'ятаєте, що це був випадок із нашим одним прикордонником, і був один громадянин із Сваляви, в них результати негативні, вони виписані. На жаль, уже сьогодні буде поступати в обласну інфекційну лікарню 3 чоловік. 2 з них – це ті, які вже ввійшли в ту статистику, 24, значить, і 1 громадянин сьогодні, який доправляється швидкою допомогою до обласної інфекційної лікарні. Ті, які знаходяться на сьогодні там на лікуванні, стан їх задовільний, вони не мають загрози життя і вони отримують всі медикаменти. Контактні особи людей, які знаходяться в обласній інфекційній лікарні, і коло їх спілкування дообстежується епідеміологами, а також сімейним лікарем.